на слуху. На слуху. Вітаю, це програма «На слуху» в студії Леонід Олійник. Сьогодні ми говоримо про українську промисловість. Розвинені країни світу стоять на порозі четвертої промислової революції, коли на перше місце виходять такі речі, як високі технології, IT, відновлювальна або альтернативна енергетика. Але в Україні, якщо проаналізувати рейтинг найбільших платників податків за минулий рік, промислові підприємства зникають із, скажімо, верхньої частини цього списку. На перших місцях «Нафтогаз», телекомунікаційні компанії, банківські, такі інші, тютюнові, але не ті, які виробляють готову продукцію і можуть її продавати за гроші. Виходить, що Україна закриває заводи. Чи зберігає Україна шанс втрапити в когорту провідних країн світу, яку роль для цього має відіграти індустріалізація, нова індустріалізація? Про це ми сьогодні будемо говорити з Володимиром Ласюком, директором державного підприємства «Укрпромзовнішекспертиза». Доброго дня. Вітаю вас. Пане Володимире, отож, як нам в нинішній ситуації, так, промисловій кризи і всього іншого, всіх тих негативних тенденцій, які сьогодні спостерігаються в нашій економіці, як нам, скажімо так, не втратити хоча б те, що ми вже маємо, і успішно перейти до розвинених, скажімо, технологій, які дозволять нам стати в рівень із, скажімо так, якщо не передовими, то принаймні одним із передових країн світу. Чи маємо ми такий шанс? Дякую. Ви підняли дуже важливі питання стосовно розвитку нашої промисловості. Зразу скажу, що шлях коротким не буде. Угу. Але він повинен бути правильним. Тобто треба робити, скажімо так, все вчасно. І правильно, тоді ти за певний час можеш потрапити в ту стадію розвитку, яку ти плануєш. У нас такого шляху, на жаль, в історії України незалежної не було. Тому тенденції, які в нас відбулися, у нас була розвинена індустрія, промисловість, як на 90-ті роки вона була непогана. Багато неконкурентоздатних підприємств зникли в 90-х, але у нас були можливості їх розвинути. На жаль, у нас тенденція, яка відбувається, у нас зворотня. Угу. Ті, які б ми хотіли бачити. От я проілюструю такий приклад, скажу вам. Промисловий спад у нас відбувається з 2012 року. З серпня місяця відбувався промисловий спад. І у нас за цей час промисловість знизилась десь на 26-27%. Дуже велике падіння. І в структурі, наприклад, нашого валового внутрішнього продукту, частка переробної промисловості теж знизилась. А переробна промисловість – це саме той сектор, який дає робочі місця, який створює додану вартість, який створює багатство. Угу. Тобто праця, опредмечена, зроблена, вона створює додану вартість. У нас частка переробної промисловості знизилась за останні 10 років з 20 до 12%, десь 19%. А в тих країнах, які проходять успішний шлях розвитку, наприклад, в нових індустріальних країнах, які звучать на слуху, це Польща, це, наприклад, Південна Корея, чи для нас, наприклад, краще буде приклад Польщі, Туреччини, Китаю, наприклад, в такому плані, Польща, Туреччина. В цих країнах відбувається зворотня тенденція. Там частка переробної промисловості збільшується. Тобто переробна промисловість є основою його зростання. Що таке переробна промисловість? У нас є сировина, яку ми експортуємо. Ми повинні не експортувати сировину, а з сировини зробити готовий виріб. Наприклад, з дерева ми повинні зробити меблі чи зробити папір, якщо далі говорити. І з зерна ми повинні зробити як мінімум муку, або ми зробити на основі біотехнології інші продукти. З руди ми повинні зробити в ідеалі виріб заліза, наприклад, вагон. Оце всі ланцюги доданої вартості, які створюють багатство народу. І коли ми говоримо про показники, що у нас зменшується частка переробної промисловості, це означає, що ми цього не робимо, а віддаємо сировину, з якої в інших країнах створюється додана вартість. Тому є така тенденція, яку ми повинні подолати. Напевно, її подолати непросто, оскільки, враховуючи те, що на сьогоднішній день об'єм інвестицій в Україні практично не приходить, місцевий капітал також, я так розумію, або не має грошей, або не хоче вкладати їх в, принаймні, модернізацію тих потужностей, які є, як бути в цій ситуації. Тобто, це має бути стратегія, в першу чергу, чи все-таки влада має якимсь чином практично керувати цим процесом? Взагалі, в цьому світі, уряд, і ті, хто управляє країною. Яка роль взагалі уряду в цьому процесі, в нашого, так, от може бути, на вашу думку? Вони грають роль в цьому процесі. Значить, є багато інструментів, які відомі в світі. Угу. Тобто нам не треба їх придумувати. Вони використовуються.
Якщо говорять, наприклад, про повністю, що вільний ринок може відрегулювати всі відносини в економіці, це трошки неправильно. Наприклад, вільний ринок, він зазнав фіаско в галузях високотехнологічних. Вільний ринок там не працює. Наприклад, вільний ринок у нас навряд чи створив би Інститут Патона, чи КБ Антонова, яке проєктує і виробляє літаки, чи, наприклад, Інститут Бакуля, який виробляє там тверді кристали. Там він не працює, тому саме в цих сферах держава повинна допомагати. Якщо ми говоримо про такі види продукції, про які я вже сказав, це просто переробні види продукції, якщо ми маємо місцеву сировину, ми маємо її переробляти. Там є також інструменти розвитку, які треба впроваджувати. Це різні, наприклад, інструменти, які стосуються заохочень інвестиційних. Це... Ми говоримо зараз про приватизацію, про ту, яку на сьогоднішній день оголошена, у нас вже мала стартувала і вже говорять про приватизацію там Одеського припорту, інших великих підприємств. Так? Тобто це може змінити ситуацію? Приватизація може зіграти свою роль. Я маю на увазі не в тих стратегічних, так, про які ви сказали, а в тій частині. Приватизація може зіграти свою роль, але це вимагає дій в різних напрямках, одночасних, в різних точках. Щоб це були синергії. Наприклад, ми говоримо про структурні реформи, які говорять про захист приватної власності. Це дуже важливий, базовий пункт. Або про конкуренцію, або про дерегуляцію. Коли держава менше регулює і більше свободи підприємництва. Так от, ці речі, які мають звільнити економічну енергію громадян, вони перші. Це судова реформа і так далі. Але вони мають бути доповнені саме політикою, отакою промисловою, індустріальною політикою. Це означає, що треба цілеспрямовані дії по залученню інвестицій. Ви говорили про приватизацію. Так, це один з фрагментів. Наприклад, якби до нас в приватизації наших крупних об'єктів зайшли передові закордонні компанії, це був би сигнал світу. Сигнал в тому, що в Україні можна і потрібно працювати. І це означає, що зразу б інвестори звернули точку зору на Україну. Тому що ми повинні бути в фокусі уваги інвесторів. Зараз вони говорять про ризики, про конфлікт, про не зовсім прозорий інвестиційний клімат, але Україні треба стати в фокусі інвесторів, як наших, так і закордонних. Тоді вони приймають рішення, приїжджають, вивчають і інвестують. І дуже важливо, щоб в процесі приватизації ми не допустили тих помилок, які були попередні. Я зараз поясню, чому. У нас великі ж активи, крупні, були приватизовані в свій час. Але це не було конвертовано в професійні системи налагодження бізнес-процесів і управління, в конкурентоздатність цих компаній. Фактично, багато компаній після приватизації зникли. Я можу назвати. Значить, у нас були невдалі приватизації. У нас наприклад, то, що компанії, стосується... нас цілі галузі зникли. Цілі галузі. Що стосується алюмінієвої галузі. Там було зобов'язання збудувати алюмінієвий завод, будувати прокат, фольгу алюмінієву. Це не було виконано. У нас, значить, ми можемо назвати в машинобудуванні цілий ряд сфер. В автопром. Теж у нас великий занепад в автопромі. Пане Володимире, через те треба, щоб прийшов власник, який буде виконувати інвестиційні зобов'язання і буде ефективним. З тими правилами, які на сьогоднішній день сформовані чи формуються навіть деякі, так, по приватизації, якщо вам вони відомі, тобто чи можна говорити, що ця приватизація, вона буде, скажімо так, цікава, принаймні так, тим людям, тим компаніям, про які ви говорите? Дивіться, це процес. Бізнесмени і бізнес крупний, вони ж розумні люди. Вони розуміють аналітику, розуміють ринок, розуміють ситуацію. Я не скажу, що взагалі до України зацікавленості немає. От мій досвід говорить про те, що відвідує Україну більше і більше бізнесу. Вони ж можуть почекати, вони ж хочуть також виторгувати максимально ефективні умови, але з боку України має бути політика, яка завжди підігріває інтерес для України. Особистий, медійний. Якщо ви бачили і, можливо, аналізували ту програму уряду, яку він презентував буквально кілька днів тому, чи є там ті моменти, які можна вважати, що вони стануть основою для подальшого розвитку промисловості і входу сюди інвесторів? Ну, там зроблені, як на мене, акценти. Ну, там загальні фрази. Акцент, так, да, але акценти там зроблені важливі. Наприклад, там знову ж говориться про судову реформу, дуже важливо. Там говориться про податкову реформу. Там говориться про те, що податково мають бути введені податки, які не будуть мінятися. Оце зміна середовища, так, це наше невміння стратегічного, скажімо, принаймні, розвитку. Принаймні, вони обіцяють, приємне... якщо внесуть зміни, то 3 роки їх змінювати так, не будуть. Так, так, так. Є питання митниці, яке також важливо, тому що, наприклад, процеси на митниці можуть викривлювати економічну ситуацію. Коли є багато, наприклад, сірого товару, контрабандного товару, і цей товар виробляється в Україні, то присутність цього невидимого сірого імпорту, воно викривлює економічну ситуацію і ускладнює виробництво саме переробні на території України. Тому акценти правильні. Наскільки я розумію, зараз по останніх, що більше уваги все-таки буде приділятися промисловості. У нас є додзвонювач, який хоче поставити вам запитання. Я вас вітаю. Добрий день.
Херсонщине это самое хотел бы задать вопрос. Это Новая Каховка, Александр, Херсонщина. Вот у нас, говорите, о руйнации производства. Меня очень обидно, кто разруйнувал самолетообъединение Антонова. Лучшие самолеты в мире. Нас кормили, кормили, Запад, мы возьмем, возьмем. Зрозуміло вас, дякую. Ну, давайте так скажу. Та не лише Антонов, сюди можна додати Южмаш, той сам. Це, да, це питання, воно типове для всіх. Наприклад, звичайно, якби була спроможна держава замовляти літаки Антонова, значить, і ці літаки будувались, тоді б це стало дуже сильним таким аргументом, коли ти ведеш переговори про продаж цих літаків. Але в нас реально є історія компанії, яка зберігає можливості виробляти конкурентоздатну техніку, свої літаки. Но тут потрібна в цьому плані також підтримка. Підтримка має бути, перш за все, в просуванні ринків. Підтримка має бути, можливо, програми різні співфінансування досліджень цієї галузі. Але тут ще прозвучала одна тема, яка стосується історії. Ну от прозвучало Запад, не Запад. Я так би не говорив. Справа в тому, що у нас було означене партнерство з Російською Федерацією ще, по-моєму, з 2005 року. І це партнерство ні до чого не привело. Тобто ми втратили колосальний період часу, 10 років. Але в результаті ми не почали масово продавати так наші літаки в Російську Федерацію. Коли підписували договір по Севастопольській ті угоди, звичайно, так, звичайно, обіцяли було дуже багато обіцянок, авіабудування і все інше, тому нічого цього не сталося. Цей альянс був з нашої точки зору дуже програшний. Зараз, коли ми вже не маємо цих пут, які сковують праці компанії, ну мені здається, це кращі умови для її розвитку. Чи треба партнерство? Так, це була програма «На слуху». Ми спілкувалися з Володимиром Ласюком на тему, як відродити українську промисловість. Володимир Ласюк є директором державного підприємства «Укрпромзовнішекспертиза». Я вам щиро дякую. Дякую. На все добре. До зустрічі. На слуху. На слуху.